Вітаю, шановні пані та панове. Мене звати Валентина Самари. Ви дивитеся питання національної безпеки, програму аналітики і розслідувань Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні будемо говорити про санкції, контрабанду російського пального в окупований Крим і порти на вільній території України, а також про брехню російських пропагандистів про так звані кримські санкції, тобто введені заходом проти Росії за спробу анексії Криму та Севастополя. У Херсоні 10 серпня співробітники Кримського главку СБУ провели обшук на танкері «Мрія», який поставив дизельне пальне і став під розвантаження на знаменитій херсонській нафтоперевалці. На ній до 2014 року прокручував схеми контрабанди пального її власник мільярдер Сергій Курченко та його люди. Молодий олігарх втік, а традиції і схеми живі, хоча арештовану перевалку передали до державного підприємства із забезпечення нафтопродуктами. Тепер це його херсонська філія. За даними слідства, танкер, який у 2015 році носив ім'я «Вілка», всупереч західним санкціям і законодавству України заходив у закриті порти Криму, поставляв пальне для Чорноморського флоту у Росії. Ця історія ще у розвитку і може виявитися досить гучною, адже компанія-власник проходить і по іншим кримінальним провадженням і підозрюється у контрабанді російських нафтопродуктів на український ринок. Центр журналістських розслідувань разом із Рустамом Авдієвим із Херсонського радіо «Куреш» оперативно розплутали клубочок афілійованих компаній та осіб, причетних до цієї справи, які вивели на зовсім інший рівень, аж до бізнес-структур, які пов'язують із Віктором Медведчуком, розповідає Ольга Махінько. За даними моніторингу порталу Black Sea News, нафтопаливне судно «Вілга» у травні і червні 2015 року здійснило три заходи до закритого порту Севастополя. Танкер доставив пальне на головну нафтобазу Чорноморського флоту Росії у Сухарній бухті. 7 серпня цього року танкер, який з минулого року називається «Мрія», зайшов у Херсон на термінал державного підприємства із забезпечення нафтопродуктами. Але після розвантаження із порту не вийшов. Прокуратура Автономної Республіки Крим спільно з Службою безпеки автономії та Азово-Чорноморським управлінням прикордонної служби були проведені обшуки на вказаному судді. Це судно, підставами для обшуків на цьому судні стало те, що у 2015 році, вже після того, коли почав діяти порядок в'їзду-виїзду з тимчасово окупованої території Крим, після закриття портів морських на території Автономної Республіки Крим, вказане судно незаконно заходило в Севастополь, Севастопольський порт, і доставляло нафтопродукти до військової бази Чорноморського флоту Російської Федерації. На даний час проведені обшуки, судно затримане, знаходиться в Херсоні, і найближчим часом готується по клопотанню до суду про накладення арешту на вказане судно. Щодо обшук, правоохоронці наразі не повідомляють. Кажуть, що вилучені бортові документи потребують аналізу. Під час обшуків вилучили документи, так, але рано говорити там про їхнє доказове значення і так далі. Вони будуть аналізуватись і потім вже вирішувати питання про те, чи можемо на них ссилатися як на докази чи ні. За останні 15 років танкер змінив 6 назв та 4 прапори. З 2013 по 2017 рік, тобто в період заходу до закритих портів Криму, танкер належав московській компанії «Інвестранс Груп». З 2018 року танкер носить назву «Мрія», ходить під українським прапором, а власником у морських реєстрах значиться шотландська компанія «Felina Development LP». Їй належить щонайменше ще 5 суден в Україні. Між тим, у заяві з приводу обшуку танкера, поширену галузевим виданням «Енкор», діючим власником танкеру «Мрія» названий представник компанії називає товариство з обмеженою відповідальністю «Тефін». Оператором танкеру в реєстрах та інформації прокуратури Криму вказується товариство «River Trade Management». Обидві компанії зареєстровані за однією адресою у Києві. Саме в цій будівлі за адресою Грушевського, 10, зареєстрована компанія «Тефін», яка є власником танкера «Мрія». Так само тут зареєстрована компанія «River Trade Management», яка є оператором цього танкеру. Проте поспілкуватися з представниками цих обох компаній нам так і не вдалося, адже на телефонні дзвінки вони не відповідають. Між тим, втрапити до офісу компанії можна тільки після попереднього дзвінка. Здесь же ж все не розумієте. Здесь же така точка і пропускна система. Просто так прийти сюди, ви ж бачите, хто вийшов тільки що. Поэтому спочатку дзвоните, договорюйтесь, приходите сюди,
созваниваетесь, вас встречают, вы проходите туда решать свои какие-то проблемы. Але у них тут є, так, саме фізичний офіс у Рівер, так, у Рівер Тренд Менеджмент. А стосовно Тефін? Я не знаю. Але про цим просто ви мені особисто говорили, що тут тільки юридична адреса Тефін. Є, ну, щоб... я вам говорив, поскольку я їх ще іскав. І є, як варіанти, є просто юридичні. Ну, почта. Но на самом деле их уже здесь нет. Но почта приходит сюда. А багато пошти приходить їм? Кому? Тефін. Тефін? Ну, я не отслеживаю, солнышко. 5000 человек, 300 фирм. Я не могу, чисто физически, я не компьютер. Так, невелика будівля на Грушевського, 10, по сусідству з Кабінетом міністрів – це адреса масової реєстрації. Юридичну адресу тут мають сотні компаній. Але де вони знаходяться фізично, не завжди вдається дізнатись навіть правоохоронцям. Отож, усе, що маємо від компанії Дефін, фізична адреса якої невідома, це вже згадуваний коментар її названого представника виданню «Енкор», у якому правоохоронців звинувачують у незаконності дій. Ні діючий судновласник, ні команда судна не мають жодного стосунку до подій 2015 року. Вони не можуть нести відповідальність за дії попередніх власників. У відповідності до статей Кримінального кодексу, вказаних в ухвалі слідчого судді, танкер не може бути об'єктом злочину. У цій же публікації цитується і заява державного підприємства із забезпечення нафтопродуктами, на терміналі філії якого у Херсоні зливав нафтопродукти танкер «Мрія». Правоохоронців, які проводили обшук на танкері, звинувачують у силових діях та блокуванні роботи цілого нафтотерміналу. Між тим, за нашою інформацією, співробітників СБУ не допускали на територію державного підприємства, яке чомусь охороняється приватною структурою. Співавтору розслідування Рустаму Авдєєву керівництво Херсонського управління підприємства заборонило зйомку на території. А керівник логістичного відділу Олександр Бабій відмовився від інтерв'ю, пообіцявши надіслати письмовий виклад позиції держпідприємства. Чим відома Херсонська нафтоперевалка? Це актив біглого младоолігарха Сергія Курченка, через який Україну йшли контрабандні поставки нафтопродуктів. У 2014 році нафтоперевалочний комплекс був арештований у рамках справи Курченка і переданий в управління державному підприємству із забезпечення нафтопродуктами, що входить до структури Міненерго. Отже, Київське товариство з обмеженою відповідальністю «Тефін» називає себе власником танкера «Мрія». Не знаємо, на підставі чого, бо згідно регістра судноплавства України, власником «Мрії» є «Феліна Девелопмент», зареєстрована в Единбурзі. Компанії, пов'язані тісною співпрацею у тому ж бізнесі «Тефін», є оператором танкеру «Білон», що раніше носив назву «Джанкой». У «Феліна» у власності, судячи з інформації регістрів, є 5 суден, щонайменше 2 з яких ходили у закриті порти Криму. Крім «Мрії», у 2014-15 роках до Керчі скраплений газ доставляв газовоз «Дніпро ЛПГ». Тоді він належав турецькій компанії, але токсичність, як бачимо, не завадила купівлі 2 суден. Правоохоронці, затримуючи такі судна із кримського чорного списку, вважають їх знарядями злочину, однак суди трактують інакше. І сьогодні Херсонський міський суд відмовив слідчим СБУ у арешті танкера «Мрія». Компанія «Тефін», яка називає себе судновласницею, має ще 4 морські транспорти. Не самохідні наливні судна «ДБ-2» і «Джанін-2», і 2 танкери «Джанго» і «Джері». Якщо ви заб'єте назви цих суден, що належать «Тефін», у пошуковик єдиного реєстру, судового реєстру, читання вам вистачить не на один день. Там же можна знайти і Херсонську нафтоперевалку. Вона також є фігурантом кримінальних проваджень. Схеми контрабанди прості і всім відомі. Однак жодного вироку у цих провадженнях, що розслідуються роками, ми поки що не знайшли. Схему номер 1 можна побачити на прикладі судна «Джанго», яке минулого року було арештовано. Воно виходило із Очаківського морського порту, йшло в нейтральні води, відключало АІС, що є грубим порушенням безпеки судноплавства. До нього підходило російське судно і переливало дизельне пальне. Після цього «Джанго» поза митним контролем поверталося до Очаківського порту, а за кілька днів пальне відвантажували на території Дніпропетровського річкового порту у бункери зберігання, яким є судно
судно «Джанін-2», яке належить тому ж товариству з обмеженою відповідальністю «Тефін». Далі таке контрабандне пальне бензовозами йшло на заправки. Схема номер два полягає в тому, що у змові із керівниками енергетичної митниці та нафтоперевалки постачальники занижують у документах обсяг легально доставленого пального. Таким чином, не сплачуючи за нього мито, контрабандне пальне переливається в бункери і далі бензовозами йде споживачам, в тому числі і на нелегальні заправки. Є кримінальні провадження і про змову керівництва Херсонської нафтоперевалки, енергетичного митного поста та юросіб-постачальників. Але схеми продовжують працювати. Хто ж володіє такою вдачливою компанією «Тефін»? Як виявилося, вона пов'язана із River Trade Management, оператором «Мрії», не лише адресою, а й має спільного власника – Назара Романовича Дяківа, який має ще дві енергетичні компанії, крім цих. Але публічний Назар Дяків, якого цитують у галузевих ЗМІ, і який відвідує міжнародні форуми, представляє іншу компанію. На цьому фото Назар Дяків справа від вас. Він є комерційним директором компанії Optimus LPG. Поруч її власник Владислав Скирський. Ця компанія постачає скраплений газ і примітна тим, що входить до групи компаній Wexler Group. І та, в свою чергу, має преференції на постачання російського пального по трубопроводу, з якою, за даними розслідувань і експертів ринку, має зиск Віктор Медведчук. І це вже зовсім іншого рівня історія, до якої нас привів Назар Дяків. А Сергій Головньов, головний редактор «Бізнес-Сенсор», недавно задавав питання власнику Wexler Group і щодо зиску, який від цієї труби має екс-президент Петро Порошенко. Сергій Головньов у нашій студії. Добрий вечір, пане Сергію. От така довгий ланцюжок, привіз нас до вас. Оскільки ви не так давно брали інтерв'ю і у чи то власника, чи то керівника, чи то умовної, чи справжньої. І власника він називає себе власником. Такої групи умовної, поки що вона юридично, ніяк я не розумію, Wexler не оформлена. Пана Бевза. І тож, скажіть, будь ласка, Optimus LPG, вона взагалі на ринку і в цій групі яке місце займає? Наскільки каже сам Белос про цю ситуацію, там все дуже просто. Кожна компанія займається якимось своїм сегментом в цьому бізнесі. Ну, то бізнес трейдинговий, тобто, що вони роблять? Вони купують в одному місці, продають в Україні. Ну, звичайно, можуть ризикувати тим, що там змінюються ціни якось, і це є їхній бізнес. Угу. Ну, як ви самі сказали, що Optimus LTD займається імпортом скрапленого газу. Тобто це просто одна з компаній, яка постачає скраплений газ, наскільки я розумію, більше всього залізницю. Зараз давайте, якщо вже ви проговорили такий довгий ланцюжок, то тут треба розуміти ще одну історію. Те, що з 1 серпня, почали діяти мита на імпорт дизельного пального саме по трубопроводу. Продукту трубопровод, він правильно називається, Самара – західний напрямок, і там саме Wexler Group була найбільшим покупцем продуктів з цієї труби. Вона купувала, якщо так прикинути, близько 60% всього пального, якого звідти заходило. Ну, а там вже, я думаю, багато людей чули про цю історію, тому що цей продуктопровід, він постачає продукти Роснефті. Роснефть могла продавати лише тому, кого знає, і тому, хто з нею міг домовитись. А ми знаємо всі, що домовляється там від імені чи то українського президента, чи то української держави Віктор Медведчук. Ну, така проста історія. Так, ну, зрозуміло. Ну, ви там задавали власнику Wexler ще й питання стосовно Петра Порошенка. Так, Петра його ви як прив'язали? Ну, чесно кажучи, що... Я зацитую трошки вас, якщо дозволите, з цього. Тобто, ваше питання, яке було... не зацитую, а може зацитую, якщо швидко знайду зараз.
Ваше питання. Ну, я можу приблизно розказати. Ну, так, це цепочка така була, власне кажучи. З моєї точки зору цей бізнес виглядає так. Proton Energy продає паливо вам та іншим гравцям. Це питання до пана Белза. Proton Energy продає паливо вам та іншим гравцям, отримує від цього велику маржу. Цією маржою ділиться з Медведчуком, а той використовує ці гроші для того, щоб посилити російський вплив в Україні. То два слова ще про трубу і Proton Energy. Да, дивіться, чому там вже такий теж ланцюжок, він довгий, він не має одного Белза чи Векслер. Якщо так дуже грубо і коротко, то схема така. Роснефть продає швейцарській компанії Proton Energy. Proton Energy належить такому собі Нісану Лазарєвичу Маєсєєву, якого колеги з програми «Схем» зняли на відео, як він прилітає разом з Медведчуком з Москви в його приватному літаку, в літаку Медведчука. Єдиний борт, який дозволяється літати на Москву. Москва, в той час, коли Медведчук не піднімає голови. Так от, і саме ця компанія Proton Energy, вона є єдиною прокладкою між Роснефтю і українським ринком. Тобто, чому ми спокійно спілкуємося з Векслером? Тому що Векслер каже, що, ну чекайте, ми ж такі самі, як і всі, да? Бо ми тільки на кінці цього ланцюжка. Тобто все заробляє, там, ми не знаємо, яка маржа, а маржа, знов-таки, за свідченнями того ж Анкору, який ви сьогодні цитували, там близько 40-50 доларів на тоні. Да? Тобто маржа цього Proton Energy. Вони його заводять, продають в Україну найбільший Векслер Груп. Тому що Белз, власник Векслер групи Нісан Маєсєєв, вони в інших проєктах є партнерами, наприклад, в мережі АЗС з Глузком. І так само вони ж цю трубу готували разом до запуску. А все інше продається на ринок, і так би мовити, це виглядає як такий конкурентний розгалужений ринок, де близько 10 гравців, але, звичайно, вся найбільша маржа, вона залишається там, на Proton Energy. Зараз уряд запровадив мито, і знов таки, але ж це імпортер швейцарська компанія, тому мита будуть сплачувати українські компанії. І зрозуміло, що якщо Proton Energy не знизить ціну, то вони не зможуть конкурувати. Ну, просто ніхто в них не буде купувати. Після того, як уряд підняв миту, не так суттєво, можна сказати, в порівнянні там з тією маржою, яку ви називаєте, да, звичайно, ці хлопці менше заробляють. Ну, все одно, я так думаю, що, це, що вони в збиток собі не працюватимуть. Звичайно, 25 доларів на тоні. Ну, ми рахували, якщо взяти за базу те, що каже Белз, що щомісяця по трубі імпортується десь 200 тисяч тонн дизельного пального, то там чистий прибуток, тут чиста маржа у Proton Energy сягає 8-10 мільйонів доларів на місяць. Після мита це буде там 3-5 мільйонів доларів. Зрозуміло. Тобто, я закінчу. Тобто, зі слів пана Белза, да, і так як вони це видають, що група Медведчука, чи ті люди, які там із за життя їздять, Бойко там їздять до Медведєва сепаратно вести переговори, завдяки чому у них є продукт ексклюзивний, доступ до цього продукту, велика маржа, заробітки, і вони, мабуть, мають їх відробляти. Це по-перше. От, а по-друге, знов таки Векслер каже, що це є можливо, є. Ну, я зараз свою версію. Я ж свою зараз версію, так? І звичайно, тобто є залежність велика, тобто великі преференції Москва, можна сказати, в особі Роснефті, да, дає зараз цим хлопцям чогось так. Да? Yeah. Крім цього, ми знаємо про те, що пан Белз грозився, я так розумію, вся група і вся ця компанія грозилася зупинити трубу з 1 серпня. Знов-таки, не пан Белз, давайте, от дивіться, я розумію, мені теж дуже важко зрозуміти цю історію. Да? Він каже, що ми з Нісаном, ми з Сєвом, ми спілкуємось постійно, ми друзі, ми в деяких інших проєктах партнери, але я не знаю, чи Нісан Маєсєєв погодиться мені продавати дешевше. Тобто, чи погодиться знизити цю маржу. І ні, виходить, що Белз каже, що перше серпня минуло. Вони зупинили поставки трубою? Наскільки мені відомо, так. Ну, але ж це... Тобто, це шантаж зараз іде уряду України. Вони добиваються зниження мита? Ну, тобто, що вони...
не будемо казати, що вони зробили, що би будь-який трейдер зробив на їх місці. Да? Він би припинив поставки по трубі. Це приблизно мінус 30% по споживанню дизельного пального в Україні. І від цього, звичайно, коли б ресурсу стало менше, то якщо б не встигли закупити з інших джерел, то це призвело до збільшення роздрібної ціни, ну, як кажуть, ціни на пістолеті. Да? І тоді б всі споживачі, просто громадяни України побачили б це, що дизельне пальне злетіло в ціні. І сказали би, та ні, ну, чуваки, не потрібно нам всяких ваших мит, давайте від цього відмовлятися. Але, ну, наскільки мені відомо, то деяким гравцям ринку було відомо про те, що будуть мити набагато раніше, ніж вони були запроваджені. Так? І вони просто заздалегідь замовили, в тому числі і по морю, танкери з дизельним пальним, яке прийшло в Україну. Воно вже йшло, коли мита були, тільки запроваджувались в липні, і зараз дефіциту палива немає. Тобто все, чого добився Нісан Моєсєєв, будемо казати правильно, як Бог скаже, що Нісан Моєсєєв саме на протоні, то вони просто втратили свою маржу саме за серпень. І теоретично, ну, нічого не відбувається, зараз ціни... Ну, дивіться, ці ж хлопці, вони ж на морі також працюють, да? Вони на морі ми ж бачимо, працюють. Що людина, яка нас привела до Моєсєєва, Белза і до цієї всіх компаній, да, і до присутня Optimus LPG, яка скрапленим газом, не дизельним пальним трубою. Але компанії, які належать Дяківу, вони мають, ну, можна сказати, невеличку флотилію. Да? Якщо взяти, ми рахували там 5, які там записано на шотландську Феліну, там 5 суден, плюс 4 судна, і одним вони оперують. Тобто ще 10 суден, да? Це непогана флотилія така величка. Ну, це тільки одна група хлопців, скажімо так. Да? І вони гонять цей саме, при тому, і вони ж не припиняли це ніколи робити, при тому, що, як стверджують Векслер, що труба, завдяки трубі в Україні був профіцит дизельного пального, і вони тримали ціни і були молодцями. Зараз треба сказати, що взагалі є профіцит дизельного пального не тільки в Україні. Мається на увазі, що у нас немає поки що проблем для того, щоб його завозити будь-яким способом. Можна по трубі, якщо не по трубі, трохи дорожче, але все одно, наприклад, можна по залізниці завозити з тієї ж Білорусі або з тієї ж Роснефті, ну, тобто з тієї ж Росії, так само воно везеться. Те, що по танкам, я хочу сказати, що стосується цієї історії, я просто про неї не знаю. Да? Просто якщо розглядати, як навіть якщо сам Белл завозить по морю, то з точки зору економіки, це нормально. Дяків, це баланс. А, ну, Дяків, Белс, ну, неважливо. Тобто будь-хто, навіть якщо сам Медведчук, він же возить знов-таки в конкурентних умовах. Єдине, що якщо дійсно вони так роблять... Вони все одно ж возять російську горючку, так? Ну, ми і споживаємо багато російської горючки. По великому рахунку Мозирський НПЗ в Білорусі, який переробляє, він там частково належить вже російським компаніям і переробляє, звичайно, російську нафту, тому що в Білорусі своєї нафти не так вже й багато. Тобто там ми просто купуємо російську нафту в білоруській переробці, ну, як там в РФ купують, я не знаю, якісь там голландські сири білоруського походження, ну, приблизно так само. Да, так і повернемось до контрабанди. Так. Схема, які ми описали, да, вони ж всім знайомі, зрозуміло, що мафія дуже укорінена, тут не одна якась група працює, це вже просто зрощення. Ну, наскільки я розумію, зрощення, саме це енергетичні митниці, це велика робота. Раніше працювала там саме на цій перевалці, якщо не помиляюсь, Trade Commodity, дуже відома фірма. Trade Commodity, вона там також працювала. Ну, і так, і як ви вважаєте, що експерти кажуть, який обсяг взагалі зараз контрабанди, при тому, що дійсно ринок насичений? Ну, такий я. Я не скажу, експерти кажуть, що контрабанди не так вже й багато. Так, да, от дивіться, я читаю, одні кажуть, ми закінчили взагалі з контрабандою пальним. А той же час ми бачимо по зведенням, да, там хлопнули незаконну заправку, яким пальним вона торгує? Звичайно, контрабандним. Да? Там накрили, там 150, зараз Миколаїв, 183 мільйони да, вартість. Зараз тут відкривають і схеми ж ті ж самі, вони просто по документам проводять менший обсяг легально завезеного пального, а решта
оця от здача йде, звичайно, на бензовози, яких там дуже багато сьогодні наші колеги бачили біля цієї Херсонської перевалки, okay. Тому що там стоять бензовози, вони всі чекають, поки зільється це дизельне пальне, яке привезла Мрія для того, щоб його розвозити по точкам, зрозуміло, так? Uh-huh. От. З приводу всієї історії, і що розливається, наприклад, на оцих налівайках, про які ви кажете? Там є не тільки це залежить від контрабанди, це може бути і внутрішнє пальне, ну, тобто, яке може було завезено, наприклад, легально повністю, да? Але далі у нас є така схема, як акцизи на пальне. І там, наприклад, якщо купує там велика компанія, вона зберігає у себе це пальне, то якимось чином вона може там не сплатити акциз, і це пальне буде викинуто на ринок, але воно буде коштувати трохи менше повністю офіційного легального, з якого сплачений акциз. І ця історія також присутня, і зараз законодавчо намагаються врегулювати. Інший момент, що є декілька в нас таких, так би мовити, підпільних НПЗ, ну, зовсім маленьких таких заводиків, які ось там качегарик, які виробляють і дизельне пальне, і бензин, ну, тобто нафтопродукти. Навіть не знаю, там нафта, яка туди може заходити, то точно або контрабанда, або якась вкрадена в Укрнафту. Це що називається, що бадяжить, да? Да, бадяжники. Да. Ну, це теж може бути. А тут обсяги якісь відомі чи ні оцього? Ну, це ніхто не порахує. Ну, тобто, якщо б ми повністю знали там споживання і імпорт, ну, споживання ми ж не можемо порахувати, якщо людина поїхала там, заправилася таким бадяжним пальним, а далі, ну, вона ж ніде ніхто не зафіксує, скільки вона споживає і так далі. Тобто, наскільки мені відомо, цифр таких немає сьогодні. Ну, це немає з тієї причини, що ніхто не вивчає цей ринок, да? Ну, всі вивчають легальний ринок, тіньовий ринок не вивчають ніхто. Ну, мені просто цікаво, да, які обсяги взагалі не стільки продукції, скільки грошей, да, присутні в цьому, як в будь-якій галузі економіки. Тобто, ми говоримо всі про її оздоровлення, і одна із, скажімо так, напрямків цього оздоровлення завжди це виведення бізнесу із тіні. Так, я згоден. Ну, я скажу так, що для таких маленьких, ну, це вже моє таке враження, ну, враження, моя думка, що це не так вже і багато шкодить економіці. Ну, тобто, це шкодить найбільше, наприклад, конкуренції. Це шкодить дуже там таким легальним мережам, як ОК, ВОГОС, САКАР, які повністю продають легальну продукцію, да, а поряд стоїть якась налівайка, і вона, звичайно, тобто людина менше купує легального продукту, більше купує нелегального, тому що він трохи дешевше. Сказати, що це якось дуже впливає. Ну чому? Тому що це не можуть бути там обсяги, ну, там, до 30% чи щось таке. Тобто це, я думаю, набагато менше відсотки, там, може, до 10%. Інший момент – це оця Херсонська перевалка. Якщо там є контрабанда, то, звичайно, це можуть бути великі обсяги. І там топальне, ну, як, наприклад, були історії з Trade Commodity, які розслідувалися і по яким теж були кримінальні провадження, про те, що вони просто привозили контрабанду, а далі, наприклад, могли продавати або в армію, або в Укрзалізницю. Там вже обсяги споживання набагато більше, ніж там оцей розголуджений і розпорошений ринок по всіх областях. Розумієте, да? Коли там багато ЗС, багато маленьких наливає. Ну, це не можна порівняти з тим, що там Укрзалізниця бах і споживає це там мільйони. Ну, дивіться, да, зрозуміло. Ну, всі знають, да? Про те, що така перевалка, да, ну, всі знають. Да. Ну, вона зараз нібито під впливом, ну, не під впливом, а нею керує державне підприємство «Укртранснафтопродукт». Ну, ви знаєте, от, да, кажуть, що не дуже воно керує, держава мається на увазі, що все там дуже під питанням. Кожного року там змінюється, кожного року заводяться кримінальні провадження, кожного року, як ви можете подивитись по реєстру, змінюються директори, керівники. Це в державному підприємстві, а в самі перевалці взагалі зараз немає, ну, при посаді, зараз проводиться конкурс на заміщення посади, там виконують обов'язки. І таким чином, що навіть не могли зайти співробітники СБУ,
хоча вони можуть, відділка все ще ж існує, да, і вони можуть заходити будь-коли, в тому числі і в, там, в митну зону, а це є митна зона, там митниця енергетична, да, і їм не дозволяли, не давали, і там більше того, хоча це... Не знаю, здається, якась постанова є, що такі об'єкти має охороняти тільки підрозділи МВС. А там насправді є приватна структура, якась приватна охорона. І співробітники в СБУ, спецпідрозділи не допускали, і вони мало там не штурмували. Про що люди із цієї перевалки жалілися кореспондентам. Тому ця ситуація така. Тому всі про неї знають. Схеми всім відомі, вони продовжують працювати, на жаль. І, на жаль, не врегульоване законодавчо в тому числі і ситуація із цими суднами, які погрішили в Криму, повозили окупантам нефтянку чи російську, чи якусь іншу. Їх ці токсичні судна продають. Компанія пана Дяківа їх купує, мабуть, по якійсь такій бросовій, що називається, ціні, ну, да? Бо вони ж все, їх нікуди. Їх перейменовують, їм дається український прапор, вони відбілюються, по суті, да? І вони починають возити тепер уже в українські порти. Валентина, я згоден повністю, ну, що це погано, да? Але і сюди їх не арештовують. Але, ну, знаючи, як працює СБУ, для чого працює СБУ і що потім виявляється, то, ну, я не буду стверджувати, я саме цей кейс не вивчав, але дуже часто буває, що це просто намагання подвинути одну компанію, яка займається контрабандом, щоб поставити свою компанію, яка буде займатися тим самим. Ну, тобто ми бачимо, да, що якщо там, там раніше був Курченка, потім там перевалювало Street Commodity, потім ще хтось. Ну, тобто, ну, в мене принаймні... Сергій, ви зараз мені нагадуєте наших, ну, таких умовних опонентів, да? Ну, скажімо так, вони кажуть, ага, ви написали якийсь критичний матеріал, це значить... От цьому вона вигідна. Ні, тому це, да, завжди вигідна критика когось, завжди вигідна їхнім опонентам чи в економіці, да, конкурентам. Так що ж це, закривати очі на беззаконня? Ні. Я кажу якраз, да. Ну, я до того, якщо що... закон буде працювати однаково для всіх, то не буде тоді отакого пособництва одним чи іншим. Але зазвичай це не вирішують такі історії, коли СБУ приходить саме от там в конкретний момент, і воно якось збіглося, що тут з одного боку мита ввели, і по трубі не йде, вони прийшли там, тим більше я знаю, що там зараз оцей кейс, є кейс ще в азербайджанської компанії, зараз не... Не спомню, як вона називається. Там теж якісь проблеми саме з імпортом по морю нафтопродуктів. Але я не впевнений, що там саме дизельне пальне, там, можливо, якісь інші нафтопродукти. Знов таки, для того, щоб вирішити проблему, то краще вирішити спочатку в Верховній Раді, да, спочатку законодавча якась історія, а потім вже маски-шоу. Сергій, ми 5 років добиваємося відміни закону про ВЕС Крим, який підриває західні санкції по Криму. Ми добиваємося, тому що він легалізує, по суті, там співпрацю із окупантами. Він стимулює українські компанії інвестувати в окупований Крим. Я зрозумів. Але, ну, і ми ще 5 років почекаємо, що коли Верховна Рада буде, давайте ми краще будемо писати про всіх і ставити питання, якщо ми бачимо. Ні, я не бачу, що треба писати і треба ставити питання. Ну. Да, але, ну, я зрозуміла, да, тут натяк не один, я зрозуміла. Поза тим, я все-таки хочу повернутися до свого питання, на яке ви все-таки не відповіли, да, на вашу точку зору, що саме треба врегулювати для того, щоб не було оцього, ну, по суті, відсутності в законодавстві, чіткої норми, яка буде карати... Адже Тефін знала, що це за судна, що вони токсичні. Ну, 100% знала. Да. Але вони купують, кажуть, так все, у нас новий капітан, чи які проблеми, да? Ми не можна його конфіскувати, він хоча це знаряддя, хоча він порушило закон. Знов таки, з іншого боку, наприклад, ОКО, ВОХ і САКАР, ну, які компанії визнаються як нормальні компанії, які намагаються все робити по закону, вони знали, що купували там російське паливо по трубі, і за цим стоїть Медведчук. Ну, я до того, що
Ну, я не буду виправдовувати, тим більше, що воно так і виглядає, що вони спочатку все роблять, так би мовити, не зовсім по закону, а потім, коли виявляється, що так не можна було, вони кажуть, ну да, ми завжди були проти. Да? Так само вони всі працювали, так, наприклад, так з Курченка, коли він робив цей перерваний транзит, да? Коли все залишалось в Україні, він просто продавав їм дешевше. Федосійська нафтобаза і Херсонська перевалка. Так і так. Ну, я до того, що, мабуть, вони для себе вважають, що це не є токсично. Якщо вони пропетляють між крапельками і зможуть якось не попастись, то вони вважають, що це, ну, все нормально. Тут навіть не між крапельками, тут такі великі-великі відстані між цими крапельками, що можна проїхати танкером, чесно кажучи. Ні, з іншого боку... З цієї причини, що, на жаль, у нас немає відповідальності за порушення санкцій. Більше того, на відміну від ЄС і США, які ввели щодо Криму секторальні санкції, Українська Верховна Рада не ввели жодної секторальної санкції. Умовно, такими можна деякі там краплини вважати, там банківський сектор і так далі. Але ні, цього всього немає. От до чого я вела, задаючи питання, які лакуни законодавчі треба закрити для того, щоб не було такого вольності такої. Я зрозумів, як це вирішувати? Ну, перше, що потрібно, це потрібно просто ліквідувати цей інститут смотрящих за державними підприємствами. Ну, в першу чергу, тут у нас є «Укртранснафтопродукт», який, знов-таки, коли останній раз ми туди дивились, там був Пашинський, зараз вже не знаю, хто там близький до керівництва, да? Тим більше, що воно постійно не змінюється. Але, ну, як показує практика, на інших підприємствах потрібно, щоб була нормальна людина, яка хоче там щось змінити. Вона зазвичай сама стає хедлайнером якихось законодавчих змін, в тому числі. Спочатку вона починає з медіа, тобто починає розказувати, показувати, що там взагалі відбувається. Ну, це ж дуже неважко зробити, там, я не знаю, камери якісь поставити і якусь сигналізацію, яка постійно там онлайн давала б інформацію про те, що там відбувається. Але ж, знов таки, цього не робиться. Ну, це каже про те, що використовують, хочуть використовувати, мабуть, будуть використовувати поки що це як контрабанду, поки на цьому можна заробляти. Ну, єдине добре, що ви можете зараз сказати, це про те, що ціни не стрибнуть високо після... Чи ви не ризикнете? Я не ризикнув би так сказати, тому що там експерти кажуть, що, наприклад, скоро Мозирський НПЗ він стане на ремонт, і там є ризик того, що Росія подивиться на це і скаже, типа, ми ж це Медведчуку зробили, це, ну, цю маржу, а ви її забираєте в український бюджет. Та, ну, її там можуть припинити, наприклад, взагалі постачати дизельне пальне. У них же там є на це навіть вже документ, їм тільки прийняти рішення міністерства якогось, і вони можуть зупинити. Тоді буде складніше, але не думаю, що зараз, саме зараз вони будуть робити це найближчі місяці, тому що, якщо вони так зроблять, вони просто втратять свої заробітки. Зараз є звідки взяти ресурс. Інші моменти, якщо там розвернеться ціна на нафту, там трапиться, може, якась аварія ще на якомусь НПЗ, який навколо нас в різних країнах, тоді можуть бути і проблеми, а якщо будуть проблеми з постачанням, то, звичайно, ціна буде зростати. Поки що все нормально, йде посівна, чи не посівна, а гранні роботи, збирання врожаю навпаки. І на це потрібно багато дизельного пального, і воно є, воно не дорожче. Це каже про те, що ми поки що нормально себе почуваємо з тими митами, які зараз введені проти труби Медведчука. Дякую дуже. Вичерпно сказала б я. Сергій Головньов, відомий енергетичний експерт і головний редактор «Бізнес-Цензору», був сьогодні гостем нашої програми. Не перемикайтеся, ефір на Чорноморській ТРК триває. Тим, хто з нами прощається, гарного вечора.
Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Мене звати Валентина Самар, ви дивитесь питання національної безпеки, програма аналітики і розслідувань Кримського центру журналістських розслідувань. У цій частині програми ми будемо говорити про фейки, тобто брехню російських пропагандистів, про санкції та, зокрема, про так звані кримські санкції, тобто введені Заходом проти Росії за спробу анексії Криму та Севастополя. В нашій студії Юлія Каздобіна, засновниця Української фундації безпекових студій. Добрий вечір, Юлія. Добрий вечір. По секрету скажу нашим телеглядачам, що я вас запросила тому, що знаю про те, що ви готували дослідження, закрите дослідження, яке ніде не публікувалося. Ну, можливо, ви щось нам розкажете. Дослідження про ефективність, про санкції, які застосовуються Заходом, да? І порівнювали їх з тим, що ні, щось не так. Да? Ну, дослідження було з точки зору більше політики, да? Тобто, що таке політика. Є санкційна політика, в чому вона полягає, яка є різниця між українською санкційною політикою, західною політикою санкційною, але кримські санкції, так, це також було предметом мого інтересу. От і чудово, тому що я хотіла попросити вас, щоб ми зараз поговорили про те, що, про що говорять люди, про що говорять спеціально навчені люди, спеціально навчені брехати. Тобто займатися пропагандою для просунення російського інтересу на військовим шляхом. Да? Угу. І останнім часом, ну, останні роки, можна вже сказати, так, і у російських пропагандистів є такі два посили. На перший погляд, вони взагалі взаємовиключні. На диво працює один і інший. Наприклад, санкції нам не заважають, кажуть вони з усіх телевізорів. Вони нас тільки роблять сильнішими, допомагають нам імпортозаміщення. Це означає, що наша наука йде вперед, це означає, що ми технології розвиваємо свої. І в той же час з усіх телевізорів лунають заяви про те, що Росія ні в чому не винна і Захід має зняти ці санкції. Ситуація так само, як з водою, да, я б сказав, перепрошую за довгий вступ, з водою, з Дніпровською водою. Всі Аксьонови, Константінови і прочі йофи нам кричать із телевізорів кримських, колаборанти, я маю на увазі, про те, що не потрібна нам вода Дніпровська, в нас її вистачає, ми тут повернули ріки вспять, ми наборили скважини, так, не треба нам ця вода. І в той же час вони весь час, мало того, виносять на трибуну ООН, на засідання ООН питання про начебто гуманітарний геноцид. Да? І дайте. І остання заява, це яку ми бачимо, про те, що представник Криму при президенті Російської Федерації говорить про те, що треба розпочинати стимулювати Україну до переговорів стосовно того, щоб подавати Крим. Подавати воду з Дніпра, який бере витоки із російської території, щоб Україна відкрила, значить, дорогу цій воді, яка не українська, а російська. Чому це все заходить, оці взаємовиключні посили? Ну, я думаю, це просто один з механізмів роботи пропаганди. Да, вона працює все ж таки більше не з логікою, а з емоціями. І тому на такому на емоційному фоні люди вірять таким заявам, незважаючи на те, що вони протилежного змісту, як ви зазначили. Угу. І цьому дійсно вчать? Це нормально, да? Це така технологія? Ну, це дійсно така технологія, так. І Ну, цікаво спостерігати. Я розумію, що ви не фахівець із психологічних, скажімо так, впливів, да? Ну, поза тим цікаво. Да? Так от, в зв'язку з цим, все-таки, політика санкційна, яка ведеться зараз проти Росії, країни-агресора, за ситуацію в Україні, як це формулюється, да? Американські санкції, європейські санкції і українські санкції. Угу. Що можна сказати про це? Ну, однозначно можна говорити про те, що Росія зараз не настільки самовпевнено себе почуває, як вона почувалася в 2014 році, коли тільки починали вводити санкції. І ми тоді чули заяви про те, що не треба смішити наші іскандери, да, що санкції нічого нам ваші не зроблять. Але після того, як їх було запроваджено, спочатку засоби дипломатичного реагування, потім персональні санкції, потім секторальні санкції, як кримські секторальні, так і секторальні санкції проти, власне, самої Російської Федерації. Поступово їх заяви почали змінювати свій тон, тобто вони вже не такі оптимістичні.
Я намагалася дивитися аналіз впливу санкцій на російську економіку, і насправді доволі різні є відгуки. Тобто дехто говорить про те, що дуже важко відрізнити вплив власне самих санкцій і вплив падіння цін на нафту, яке відбулося в 2014-2015 році. Також говорять багато про те, що російська економіка таки адаптувалася до тих санкцій, які були запроваджено. Але разом з тим ми бачимо, що що російська економіка хоча і зростає, вона зростає дуже повільно. І якщо ми говоримо про ситуацію в Криму, то Крим не може розвиватися в складі Російської Федерації. Він як від початку був дотаційним регіоном, так і не залишається дотаційним регіоном. Якщо ми говоримо про 2019 рік, то цього року з російського бюджету до Криму мало надійти 77% його видатків мало покритися з федерального бюджету Російської Федерації. І ця цифра є рекордною за усі ті роки, які Крим знаходиться в російській окупації. Тому ми однозначно можемо говорити про те, що Крим не розвивається і що він лишається регіоном, на який Росія має витрачати значні кошти. Я буду говорити оці видумані російськими пропагандистами державного рівня, можна сказати, оскільки вони це повторюють і в офіційних заявах, це не тільки там з телевізорів розказують Скабєєви. Це речі, які дуже щільно так війшли уже у свідомість, на жаль, і українців. І найбільш прикро, що вони увійшли в обіход, скажімо так, і журналістів, і політиків, які не дуже вникають в те, а що ж насправді закладено в тих санкціях ЄС чи Сполучених Штатів Америки, та навіть і українських. Вони б дуже здивувалися, аби дуже гарно вивчили, мені здається, українські санкції, які закони, які вони приймають для цього. От. І дуже багато, скажімо так, в головах відклалося, і воно вже так вжилося, і всі до цим погоджуються, хоча це не так. Наприклад, санкції прив'язані до Мінського процесу. І тому Мінськ треба виконувати, бо кажуть українські політики, бо тоді ж у нас санкції знімуть з Російської Федерації. Треба виконувати, треба приймати оці закони про особливий статус, там Донбасу і так далі, бо знімуть санкції. З іншого боку, вбито така вже теж неправдива інформація в голови, на жаль, українців знову ж таки також, про те, що кримські санкції не серйозні, а серйозні – це от ті за Донбас. І коли приїхав пан Венедиктов, головний редактор «Еха Москви», да, і давав Гордону інтерв'ю, то він буквально в цьому його й переконував, і той погоджувався. Так, це так, що дійсно, кримські санкції – це таке собі, це ж ви розумієте, це ж ніщо, там всього-навсього персональні санкції. Да? Щоб послухати пряму мову, то вона саме так і звучатиме. Що санкції кримські лише персональні, якісь там, да? А от основне – це Донбас. Давайте не брати все пакетом, а давайте все ділити. Ну, я думаю, що тут треба розрізняти і треба розуміти, що у західних країн є різна політика по відношенню до Криму і по відношенню до Донбасу. Тобто Донбас – це дійсно мінські угоди, да, а те, що стосується Криму, це політика невизнання анексії Криму, да, і на Донбасі вони намагаються досягти деескалації в першу чергу, потім розв'язання того конфлікту, який існує, і той факт, що вони наклали санкції саме на Російську Федерацію, безперечно свідчить, що вони розуміють, що цей конфлікт є міжнародним, що це не громадянська війна в Україні, і логіка накладання санкцій така, що їх мета в тому, щоб змусити країну-агресора змінити свою поведінку, не перемагаючи її у війні. І в цьому сенс взагалі сенс санкцій насправді. І коли йдеться про Донбас, то у них пряма мова полягає в тому, що санкції ми знімаємо, якщо мінські угоди виконуються. Тобто вони накладені для того, щоб мінські угоди були виконані.
Якщо йдеться про Крим, то це політика невизнання окупації Криму. І ці санкції, вони запроваджені не стільки проти самої Російської Федерації, скільки вони не дозволяють західному бізнесу мати якісь економічні стосунки з підприємствами на окупованій території. І таким чином вони не дозволяють розвиватися кримській економіці, і вони роблять кримську економіку збитковою, такою, яку Російська Федерація, в першу чергу, яку вона має підтримувати своїми дотаціями. І, власне, в цьому і полягає ця політика. Тобто, з одного боку, ми не визнаємо російського суверенітету в Криму, з іншого боку, ми робимо таким чином, що ми не допомагаємо розвивати певні галузі економіки. Тобто, якщо ми говоримо про те, що на Крим було накладено секторальні санкції, то заборонено будь-які інвестиції або якусь спільну економічну діяльність в декількох галузях. Тобто, йдеться про транспортну галузь, йдеться про енергетичну галузь, йдеться про видобуток корисних копалин. І четверте, якщо не помиляюся, це телекомунікаційна галузь. Якщо ми дивимося на статистику по кримській економіці, то насправді ці галузі є збитковими дійсно. Тобто вони не можуть розвиватися, але і без розвитку цих галузей також не може розвиватися вся економіка Криму, особливо за даних умов. Так, це дуже важливо підкреслити, що пан Венедиктов брехав. Так. Кажучи про те, що таке кримські санкції, це якісь персональні Ротенберги там і проче. Ні, нічого подібного. Дійсно, санкції вводилися не лише персональні, тобто, що таке персональні, це до конкретних осіб, юридичних чи фізичних. І санкції секторальні, які до невизначеної кількості взагалі людей і цілі сектори економіки покривають. Тому дуже важливо, що Європейський Союз з самого початку почав вводити секторальні санкції. І дуже важливо, що всі практично компанії іноземні, які були там, вони пішли з Криму. Пішов банківський сектор. Пішло все, що може принести гроші, інвестувати. Угу. Не тільки український уряд дозволив українським бізнесменам інвестувати в Крим, тим самим підриваючи західні санкції. Знову ж таки, якщо ми говоримо про санкції ЄС і говоримо про санкційну політику, то якщо ви це досліджували, яким чином вона відрізняється від української? От я знаю, Європейський Союз там щороку, чи може і не один раз на рік, двічі на рік вони продовжують кримські санкції, і вони завжди пояснюють, що є взагалі таке санкції. Угу. І ми можемо почитати і зрозуміти, що ж хоче Європейський Союз, і що вони продовжують і посилюють. Якщо дозволите, я скажу кілька слів про персональні санкції. Ви говорите про те, що персональні санкції вони не мають значення, але справа в тому, що вони також є важливими, тому що важливим є вибір тих людей, до кого вони запроваджені ці санкції. Тобто це не випадкові люди, це люди, які мають доволі близькі стосунки з президентом Путіним, які можуть якимось чином впливати на його рішення, тобто тиснуть на оточення Путіна, запровадживши ці персональні санкції. І це також дуже важливий аспект. Якщо говорити про порівняння санкційної політики Європейського Союзу і України, то я думаю, основна різниця в тому, що все ж таки Європейський Союз має дійсно сильні важелі впливу на Російську Федерацію, економічні важелі впливу, і вони можуть ці важелі впливу застосовувати. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про санкції Європейського Союзу, то вони не є просто якоюсь окремою річчю, вони є складовою частиною взагалі політики Європейського Союзу по відношенню до ситуації в Україні. Вона полягає, в неї є декілька компонентів. Один з компонентів – це дійсно тиск на Росію, інший
інший компонент – це розвиток стосунків з Україною, тобто йдеться і про підписання того самого договору про асоціацію, проти якого виступала Російська Федерація, але все ж таки цей договір було підписано. Це йдеться і про підтримку реформ в Україні, тобто для того, щоб Україна ставала сильнішою, могла б протистояти Російській Федерації. Ну і, власне, це санкції, про які йдеться, і це і заходи в оборонній сфері. Ну, тобто це цілий комплекс заходів, спрямований на те, щоб з одного боку натиснути на Росію, з іншого боку допомогти Україні стати сильнішою і розв'язати цю ситуацію, яка виникла завдяки агресії Російської Федерації, мирним шляхом, дипломатичним шляхом, якщо це можливо. Да? Тобто, якщо ми говоримо про українські санкції, то далеко не завжди зрозуміло, яка їх мета, тобто для чого вони застосовуються, чого ми хочемо досягти цими санкціями. У нас величезні просто списки якихось людей, які не зрозуміло чому. Тобто виходить так, що ми намагаємося просто когось покарати, да? Тобто людей, які, наприклад, були членами комісії там, чи з проведення референдуму. Але яким чином це чинить тиск на, скажімо, на Путіна, да? Тобто яка йому різниця, що якась людина, яка була членом комісії, не може в'їхати до Європейського Союзу, тобто який ефект такі санкції мають? Або це також питання. Тобто ви вважаєте, що тут помилка в українських санкціях закладена в самій основі, тобто для чого вони? Так, у нас немає задекларованої мети політики, по-перше. По-друге, у нас немає чітко прописаних критеріїв. Ну, тобто, якщо ми говоримо про європейські санкції, то вони прив'язані до мінських угод, і там йдеться, окей, ви виконуєте угоди, ми знімаємо з вас санкції. У нас мета санкцій – захист. І окей, тобто... І покарання, як ви сказали, У законі задекларований захист якби національних інтересів. І тоді, окей, ми вважаємо інтереси захищеними в який момент, коли ми ці санкції знімаємо, які критерії. Ну, тобто, дуже багато питань залишається стосовно нашої санкційної політики, на які потрібно відповісти, щоб це дійсно була, щоб це дійсно був інструмент власне політики, да, тиску на Російську Федерацію, якщо це можливо. Якщо можливо, вважаючи різницю економічних потенціалів, якщо ми дійсно не можемо чинити тиск, то принаймні сигналу якогось, але чіткого сигналу. Да? Тобто ми від вас хочемо такого-то, такого-то, і зняти ми готові ці санкції за таких-то, таких-то умов. Якщо вони їх відчувають. Якщо вони їх відчувають. Тому треба шукати такі важелі, які будуть дійсно впливати, які будуть тиснути, які будуть призводити до дискомфорту і втрати грошей, да? Прибутків. І тут ще один є момент, що українське законодавство, на відміну від європейського, яке члени Європейського Союзу, країни, да, вони в своєму національному законодавстві мають все-таки норми, які передбачають покарання за порушення санкцій. І вони свої компанії, які порушують ці санкції, введені ЄС і їхніми країнами, урядами країн, які приєдналися до цих санкцій, бо є країни, які не є членами Євросоюзу, да, та ж Канада, і в неї теж є законодавство, яке дуже жорстко карає за порушення санкцій власних компаній. В Україні цього немає. Хоча є прецеденти, наскільки я знаю, в Європі розслідувань. Порушення кримських санкцій, саме це танкери, верніше, це судна і компанії, які поставляли ільмініт на завод «Фірташ». Є два випадки розслідувань в Європі. Один в Естонії стосовно компанії, яка надавала туристичні послуги, якщо чесно. І другий – це те, що про що ви говорите, це про поставки ільмінітової руди до Криму. Тобто там два танкери, які знаходилися в... і операторами цих були... Норвезька компанія, здається, чи німецька? Ні, дві німецькі компанії. І їх звинуватили... Норвезький ільмініт вони визнали. Норвезький ільмініт, да, але німецькі компанії їх звинуватили в тому, що вони довезли цю руду до Керченської затоки, да, а потім там перевантажили і таким чином доставили до Криму через російське судно. Але в обох випадках поки що триває розслідування, тобто воно ще не закінчилося, результатів поки що немає, але я б хотіла так погодитися з тим, що ефективність санкцій багато в чому залежить від здатності держави змусити свій бізнес виконувати це своє рішення, да, рішення запровадити санкції проти
якоїсь країни, тому що абсолютно зрозуміло, якщо якась компанія вимушена переривати економічні зв'язки або у неї обмежені можливості заробляти, да, то їй це не дуже вигідно. Тобто, і дійсно дуже важливо, щоб у держави були інструменти примусу. Що зробити буквально одним-двома реченнями, що зробити, аби кримські санкції перестали сприйматися несерйозно? Я думаю, що треба більше говорити про те, який ефект вони мають, і говорити про те, яка була власна мета застосування цих санкцій, і бачити, ну, зрозуміло, що мету поки що не досягнуто, да, але бачити, що Крим дійсно залишається дотаційним регіоном, і це показувати і говорити, що так і є. Ну, тобто вони мають економічний, але поки що не політичний ще ефект. Можуть мати політичний? За яких умов? Я думаю, що вони матимуть політичний ефект, тому що все ж таки Росія як країна, яка має дуже серйозні структурні проблеми в економіці, вона має дуже серйозні проблеми в політичному житті на даний момент. Вона не зможе дуже довго проводити ту агресивну політику, яка вона проводить по всьому світу. Тому рано чи пізно вони змушені будуть говорити про всі ці проблеми, хоча вони поговорити про них зараз не хочуть. Змусимо. Дякую дуже. Юлія Каздобіна, засновниця Української фондації безпекових студій. Говорили ми про санкції, про те, як зробити їх дієвішими. Дякую всіх, хто приєднався і дивився наш ефір. Бачимося за тиждень, у вівторок наступний, в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Всі наші продукти можете знайти на сайті, на наших YouTube-каналі і телеграм-каналі. Будьте здорові та інформовані. Побачимось.